Україні знову різко зросла кількість нових випадків COVID-19. За останню добу виявили 11 968 випадків коронавірусу. Найскладніша епідеміологічна ситуація в Києві, Дніпропетровській, Одеській, Черкаській та Запорізькій областях. Зафіксовано 231 новий лабораторно підтверджений випадок захворювання і на Херсонщині. На Херсонщині 7357 лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус. З них 2822 людини побороли недуг, 4375 інфіковані COVID-19, 160 людей, на жаль, померли. Разом із зростанням кількості нових випадків інфікування, все більше кількість хворих потребує госпіталізації. Сьогодні в стаціонарних медзакладів області лікується 371 особа. Хворих на коронавірус це становить 26,6% ліжкомісць на сьогодні зайнято пацієнтами. Всього в Херсонській області для надання медичної допомоги хворим на гостру респіраторну хворобу COVID-19 визначено 11 закладів охорони здоров'я першої хвилі, у яких розгорнуто 1395 ліжок. Підставами для підозри COVID-19 є кашель, складне дихання, підвищена температура, контактування з людиною, інфікованою коронавірусом. Якщо ви маєте симптоми, не потрібно негайно йти до свого лікаря або в найближчу лікарню. Перше, що потрібно зробити, це подзвонити лікарю, з яким укладено декларацію. Якщо у вас немає сімейного лікаря, то є декілька варіантів. Зокрема, ви можете звернутися на гарячу лінію НЗСУ за номером 1677, де вас скерують та порадять, що робити.